в релізі пройшла інформація, що тих от саме прокурора Генеральної прокуратури, які вели справу діамантових прокурорів, їх якби вигнали з прокуратури зараз генеральної, звільняють, і я на цю справу намагаюся розвалити. Тому що це реально знакова справа, яка покаже, наскільки реформована реальна прокуратура. Тому що якби районні прокуратури реально что-то пореформировали, реально мы бачим деякие идеи. А областная прокуратура, генеральная прокуратура, ничего, никаких змін не бачим. Мало того, мы продолжим, переводим на нашу землю, на Миколаївську. Мы не дуже недовольны Кривов'язом, який теж закрився, зачинився, з громадськістю ніяким чином не спілкується. І у нас є обґрунтований підозри, що все по-старому, людина з тої ж системи. Наприклад, закрита справа по бувшому віце-меру Андрієнка. От у мене є лист обласної прокуратури, вони, бачите, не знайдено ніяких, за що його привлекати. Хоча явно він займався службовим злочином, дав довіреність тим, кому не треба. Ну і таких от справ дуже багато, постійно от зараз. Чомусь, реально, теж у нас інформація приходить, що ледве там сказали, Стояна не чіплять, це колишнього прокурора. А це дуже важлива справа. Яке ОГА може мати впливання на КПУ? Справа в тому, що... Ні, має справа, тому що державна... обласна державна адміністрація є, скажімо так, вертикалью влади виконавчої, все ж таки вони можуть передавати нагору побажання і думки миколаївців. І саме головне, що б там не казали при призначенні любого прокурора на місцевому рівні, обов'язкове погодження відбувається голови облдержадміністрації. Взагалі не просто вертикаль, нехай передають наші думки нагору. Ми зараз підемо в прокуратуру. Ми прокуратуру, в принципі. Холодно, значить.